Зараз на годиннику у нас 22:41, і, на жаль, не знайшлося іншого часу, щоб зробити розпаковку, тому що у нас ця коробка, яку ми, в принципі, чекали, стоїть вже в коридорі, мабуть, дні три. І давно, в принципі, вже пора було б розпакувати і почати користуватися нею, ну, тим, що всередині коробки. Я хочу сьогодні показати, що нам прийшло з недалекої Франції, і розповісти, навіщо це, і як ми будемо це використовувати. У нас в цій чудовій коробці знаходиться пароварка, яка є дуже незвичною і нетиповою. Сиджу, монтую це відео і вирішила дозаписати невеличкий шматочок і розповісти, хто допоміг нам придбати цю пароварку. Є фонд, чудовий, прекрасний фонд, який допомагає батькам, опікунам діток із синдромом Драве придбати те, що їм необхідно. Це Dravet Syndrome Foundation. Я залишу описання і всі контакти у описі до цього відео. Ви можете ознайомитися, і кожен із вас також може долучитися до допомоги, надіслати якісь кошти, і ці всі кошти, вони підуть на допомогу дітям і на дослідження, лікування цього синдрому. І це дуже важливий вклад у нашу спільноту, спільноту батьків дітей з таким синдромом. Тому я дуже дякую вам за увагу, за те, що подивилися це відео. Зараз ми користуємося активно цією пароваркою, вона нам служить, вона чудова. І ми дуже-дуже вдячні фонду за те, що він нам допоміг. Загалом, давайте відкриємо і потім я вам розкажу. Як бачите, запакували добре, ледь відкрили, і в самому початку нас зустрічає тут схожа інструкція з використання, ну, різні технічні характеристики і все таке. А тут у нас журнал рецептів, да, французькою мовою. Я хотіла вчити французьку, у мене навіть в мемрайз додана французька. Тому, хоча тут, в принципі, є картинки, хороша книжечка, можна буде щось підглянути собі. І тут найголовніше. Гостя, пароварка нашої програми. Ой, яка ж засліпила. Це сталь нержавіюча високої якості, 18-10, здається. Дуже рідкісна річ. Рівні, в які треба складати різні овочі або тару для того, щоб туди щось покласти. Зараз поясню, як саме. Ще один рівень. І тут у нас основа, звичайна така каструлька. Можна використовувати нас навіть просто як кастрюлю, не пароварку. Але треба... А, стоп. Нічого не треба, є кавичка. Це один варіант використання. Потім є ось така штукенція з таким розчіпчатим дном. Так. Ну і це... Зрозуміло, ще одна варіація. Крижечкою можна накрити. І є ще одне таке дно. І
нас виходить три секції, три рівня. Мене не видно, правда, тепер за ними. І ще є розширення. Це ми взяли максимальну взагалі комплектацію. Тобто там є, що ти можеш просто придбати кастрюльку, просто з одним рівнем, там, де решіточка, і можна повний набір, скажімо так. І ми взяли повний. І ще до цього всього набору йде ось така штучка. Вона прийшла в окремій коробочці. Це ще приставарка. Це окрема тара для того, щоб готувати рис. І тут у нас такі кастрюльки, рівні для того, щоб готувати на пару. В тому числі рис, який вставляється в один із рівнів. У нас наразі є пароварка електрична, автоматична, можна там заплановувати час. І вже 3 роки. І 2 роки ми активно нею користуємося. І на цій чаші почало сходити покриття з цієї чаші. А це значить, що її більше не можна використовувати, тому що це шкідливо. Плюс у нас відсік, на який кладуться овочі безпосередньо, він є пластиковим. І при нагріванні ясно, що це все не є теж безпечним, тому було прийнято рішення замінити, так як прийшов уже час, замінити нашу автоматично на ось такий варіант. Чому такий варіант? Тому що там немає пластику взагалі всередині. Ця пароварка розроблювалась спеціально для людей, які потребують збереження вітамінів в раціоні. І ця пароварка, вона розроблювалася з онкологами. Тобто були люди, які проєктували, і були онкологи, які вивчали там це на робили дослідження клінічні. Фішка в тому, що вітаміни зберігаються максимально. Чому це потрібно нам? Не знаю, можливо, це для більш вузького загалу. Наша донька уже рік на кетогенній дієті, і ми весь час готуємо в принципі одні ті самі страви, тому що є певна елімінація, певне обмеження. І коли в такому віці ти критично звужуєш набір продуктів, то виникає питання, як компенсувати те, що дитина недоотримує. І у способі приготування може критися, приховуватися частина відповіді. Тому що якщо прикласти найбільше зусиль для того, щоб зберегти нутритивний склад, можна так сказати, цінність цієї їжі, то можна менше потім робити дотацію вітамінів і всього іншого, мінералів і так далі. Тобто зараз фокус найбільше на тому, щоб максимально грамотно готувати їжу, максимально зберігати все, що задумано для того, щоб передати через їжу. Я зробила розпаковку і чекаю, коли прийдуть наші керамічні ще додатки до цього всього. Ось. Тепер я буду розбиратися, як його готувати. Вони обіцяють, що тут можна готувати все. Овочі, крупи, супи. Супи – це ми спеціально взяли ці чаші керамічні для цих потреб. Потім супи. Можна запікати, типу запікати на пару різні пироги. Коротше, можна робити все. М'ясо, так, м'ясо. Що вони обіцяють, що воно готується за 10 хвилин, але я поки не знаю, це повністю від початку, коли заливаєш холодну воду, чи це від закипання. Тобто це треба буде перевірити. І я думаю, в якихось наступних відео я поділюсь своїми враженнями про цю чудову штучку. Yeah, man.